Сьогодні шедеври своїх майстрів презентував Університет Україна. Туди завітала знімальна група «Вістей». На виставці можна було побачити дуже багато цікавих робіт. Вишиті ікони, ляльки ручної роботи, опудала, роботи з бісеру, картини, виконані у техніці квілінг, пляшки, оформлені у стилі декупажу і навіть торт з памперсів, який буде доречним подарунком новоспеченим батькам. Наталя Глєбова із насолодою виконує свої роботи, адже на їх створення не потрібно великих затрат та спеціально відведеного часу. Я люблю працювати із того, що попадеться. Ну, наприклад, ось ця картонна кришка від коробки. Вот это вот трехлитровая банка. Или, например, вот эти вот картинки, это сделанные из пенопласта. Но времени не хватает, потому что оно в основном такая техника. Ну, если разрисовка, так нужно каждый раз ждать, когда следующий слой краски высохнет. А ось студентці Катерині для створення кожного шедевру необхідно багато часу, адже вона любить вишивати та в'язати гачком. Конечно, потому что эти работы требуют большой усидчивости, внимания, времени очень длительного, но... На все знаходиться время. Своєю оригінальністю притягували погляд лебіді у техніці 3D-оригамі. Лілія Іщенко вперше побачила такі роботи, коли повела свою донечку до школи дизайну. Потім навчання за допомогою інтернету, і ось витвір мистецтва готовий. Тепер навчає своїх студентів. Сама навчилась в інтернеті і преподаю, як правильно. Мелітопольський інститут екології та соціальних технологій Університету Україна – один з найпрестижніших навчальних закладів країни. При вузі функціонує учбовий центр реабілітації, де в інтегрованих групах навчаються інваліди. Більше 50% студентів інституту – це жінки, які займаються спортом, художньою самодіяльністю та майструють своїми руками вироби художньо-прикладного мистецтва. Ми вирішили в цьому році. В учебном году провести именно в преддверии 8 марта такую выставку и показать, что чем богата женщина, что у нее есть столько идей, столько всяких выдумок, что она может из ничего, как говорится, сделать такой шедевр, который иногда думаешь, ну как это возможно? Свята в інституті проходять завжди весело і з видумкою, про що свідчить і сьогоднішня виставка.